найдовша серед міст країни. Берегова лінія 137 кілометрів. Та ще донедавна річкою до портів курсували тільки великотонажні судна. Нині місцеві підприємці організовують прогулянки водою і навіть запустили рейсовий трамвайчик. Однак розвиток річкових перевезень виявився не таким вже й прибутковим та зіткнувся із бюрократією. Прогулка на річному трамвайчику по Южному Бугу. Стоїмость прогулки 80 гривень, літність прогулки 50 минут. Ще кілька років тому жителі Миколаєва не могли вийти на воду. Місто має найдовшу в країні берегову лінію – 137 кілометрів. Але його акваторією десятки років курсують лише великотонажні судна до портів. Нині чотири фірми пропонують людям річкові прогулянки. Дуже подобаються вечірні прогулки, особливо на закате, в тихую погоду, вечерний Николаев с воды смотрится совсем по-другому. Конкуренция серьезная, но она и заставляет развиваться. Житлові райони Миколаєва розташувались по обох берегах Південно-Бузького лиману, Південного Бугу та Інгулу. Торік підприємці запустили перший регулярний водний маршрут. Маленький катер щодня перевозить людей з корабельного району до дачі села на протилежному березі. Легче приїхати за 10 хвилин до батьків, ніж навкруг, звісно, дуже далеко. На вихідні автобуси переповнені. Сейчас 15 минут здесь, а так раньше занимала дорога 2 часа. І з дітьми дуже було неудобно. Жителі села Нова Богданівка для швартування трамвайчика власноруч поновили причал, що руйнувався 20 років. Укріпили бетонні опори, встановили огородження і лавки. Ми зібралися з друзями, також були люди старшого покоління, і мої батьки. Ось, і ми пофарбували всі ці поручні. Потім, до речі, в декілька слоїв фарбували. Але пасажирські перевезення водою нерентабельні і потребують дотації. Міська влада має допомогти розвитку водних перевезень, вважають підприємці. Наша техника, мы предоставляем наши услуги, они нас поддерживают какой-то частью финансово. Готовы обслуживать 2, а то и 3 маршрута и, в принципе, готовы выделить на это где-то 2 катера. І зробити їх більш регулярними. Бізнес на воді, що розвивається хаотично, має врегулювати концепція розвитку річок і маломірного судноплавства. Документ затвердили торік міською владою під тиском підприємців, яхтсменів, власників катерів і човнів. Та практичних, конкретних кроків немає досі. Нам треба провести інвентаризацію всієї берегової лінії, определити, де стоки. Нужно определити, де можна строїти сучасні маріни, які дозволять, в общем-то, комплекс предоставляти услуги. У нас немає ні одної заправки. Заправні станції на воді ніби й дозволені, але їхнє будівництво так сильно зарегульоване паперами, що охочих до цього немає. Тож катери заправляють із каністр прямо на річці. І таких прикладів, як бюрократія заважає розвитку бізнесу на воді, у миколаївських підприємців чимало. Тож просять чиновників спростити нормативне регулювання їхньої справи. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти ICTV.